По одному пакунку з адвент-календаря першокласник Тихон Смоліков відкриває з початку грудня. Сьогодні розпаковує черговий конверт від Святого Миколая. Отримав фігурку месника. Перед уроками з друзями обговорюють подарунки. Це мені Миколай сьогодні шоста. Я розкрив подарунок, а там спайдермен такий з пушкою. Сьогодні 6 грудня, День Збройних Сил України і Свято Миколая з Григоріанським календарем. 6, а не 19 грудня Святий Миколай завітав і в клас до Тихона. Теж подарував усім першокласникам адвент-календар. Хлопець каже, з цього календаря усі цукерки можна їсти одразу. Наприклад, сьогодні 6. Я відкрив, візьмив, наприклад, 24 відкрив. І магія зникне. А якщо тут відкрити 24, а сьогодні 6, магія не зникне. Чому? А чому? Бо... Хто його подарував? Бо це просто куплена річ, а то справжні речі від Миколая. В школі приніс подарунки не справжній Миколай. То був чоловік, який вмикав нам музику на руханку. Відзначати різдвяні свята за григоріанським календарем сім'я Смолікових почала цьогоріч, розповідає Наталія. Зміни у родині всі сприйняли позитивно. Зараз такі часи, часи змін, і я вважаю, що треба максимально викорінювати все, що нас зв'язує з Росією, з Радянським Союзом, з їх традиціями, з усім цим руським міром. Тому, коли як не зараз, ми вирішили, що треба якомога швидше робити кроки вперед і долучатися до всієї світової спільноти. Ну, а малий навпаки навіть більше радіє, тому що Святий Миколай приходить тепер набагато раніше. Григоріанський календар був запроваджений ще у 16 столітті. За ним жили в Україні до 1839 року, розповідає історик Кирило Панченко. Втім, у рамках реформ Російської імперії було впроваджено літочислення за юліанським календарем. До Григоріанського повернулися по завершенню Першої світової війни. У церковному служінні зміни не відбулися. І православна ортодоксальна церква, вона продовжує використовувати у своєму літочисленні саме ось цей неточний юліанський календар. З точки зору науки, юліанський календар, він є неточним, він є відсталим і він є таким, що себе вичерпав. У повсякденному житті ми користуємося григоріанським календарем, який став для нас не лише релігійним, він став для більшої частини суспільства світським в першу чергу. І тому логічно, якщо ми в світському житті використовуємо саме ось григоріанський календар, то, мабуть, на мою думку, відзначати свята було б уже логічно за григоріанським календарем. Священий синод натомість ще не впроваджував календарної реформи, каже владика Марк. Нині вивчають думку вірян. Цьогоріч кожна громада сама вирішує, коли відзначати Різдво та інші церковні свята. Втім, єпископ переконаний, найближчим часом Православна Церква України повернеться до григоріанського календаря, аби відзначати свята разом з європейським та американським християнським світом. Ми маємо пояснити людям, що ніякого Різдва 7 січня не існує. Різдво всі святкують 25 грудня, просто те 25 грудня по одному з календарів випадає на 7 січня. Але я би хотів сказати, щоб ті, хто перейдуть на новий календар, чи ті, хто лишиться на старому календарі, щоб між ними панувала взаємоповага, любов, і ніхто не вивищувався, не говорив, що хтось правильно, хтось неправильно робить, а ми зберегли єдність. А ще, зазначає, найкращий спосіб відсвяткувати зимові свята – це можливість зробити якомога більше добрих справ. Тим часом Тихон Смоліков готується відзначати Різдво 25 грудня. Планує прикрашати ялинку разом з рідними та святкувати за столом, застеленим красивою скатертиною. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.